І на завершення випуску традиційно новини спорту. У Черкасах втретє провели всеукраїнський дитячий турнір із футзалу «Кубок Ковпака». Його свого часу започаткував відомий вихованець смілянського футболу Олександр Ковпак. Учасники розігрували нагороди у трьох вікових категоріях, і в двох із них перемогу святкували вихованці Кременчуцького Кременя. Детальніше Олег Кукса. Серед наймолодших 8-9-річних футболістів долю першого місця визначали Кременчуцький Кремінь та Черкаський Ураган. Приїжджа команда в ході матчу забезпечила собі перевагу у 2 м'ячі. І попри всі зусилля суперника, змогла втримати переможний результат – 3-2. Таким чином Кремінь – перший, Ураган – другий. Третє місце у Дніпра – 80. Мені подобалось грати з Ураганом із Черкас. Гра була дуже складна. Задачу ми свою на турнір виконали, їхали зайняти перше місце. Ребята показали хороший футбол, хорошу самодачу, показали себе як дружний бойцовський колектив. Вихованці Черкаської ДЮСШ «Дніпро-80» стали третіми і в старшій віковій групі. 14-річні футболісти у матчі за бронзу не залишили жодних шансів суперникам із КДЮСШ-13. Підсумок поєдинку – 5-0 на користь черкащан. Звісно, хотілося б побити в цьому турнірі, але я вважаю, що призове місце є, тому достойно. Можна сказати, достойно. У фіналі турніру зустрілися два представники Полтавщини – Кремінь та Ворскла. Юні полтавські футболісти не змогли порадувати свого старшого одноклубника Олександра Ковпака. Кремінь просто знищив свого опонента з рахунком 8-1. Приїхало дуже багато команд, і вони бачать, на якому рівні вони знаходяться. І, звісно, я сподіваюся, що такі турніри їм тільки будуть в подальшому допомагати, і вони будуть рости як футболісти і будуть повищати планку. Футболісти Кременя другий рік поспіль вибороли головний приз. Срібло у Ворскли, бронзу здобув Дніпро-80. Географія цього турніру розширюється. Цього року у нас і гості були із Полтави, із Харкова, із Києва, із Кременчуга. І була можливість і нашим черкаським командам з області зіграти на цьому паркеті із такими достойними суперниками з усієї України. Тому я думаю, що можна цьому турніру ставити тверду п'ятірку. Золоті медалі Черкащині у цьому турнірі подарували гравці команди «ЛНЗ». У середній віковій групі юні шполяни у фіналі з рахунком 5-4 здолали суперників із Кіровограда. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Новини.